Євангеліє паводле Яна. Єзус сказав народу: «Я хлеб життя. Хто приходить до мене, не буде голодний, і хто вірить у мене, ніколи не буде прагнуть. Але я сказав вам, що ви так само бачили мене, але не вірите. Усьо, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не откину, бо я сійшов з неба не для того, каб чинить свою волю, але волю того, хто мене послав. А воля того, хто послав мене, такая, каб з усяго, що ён дав мне, я нічого не стратив, але каб уваскрасив у апошні день. Бо такая воля Айца майго, каб кожны, хто бачыць Сына і верыць у Яго, меў жыццё вечнае, і я уваскрашу яго у апошні дзень».